почати роботу нашої конференції з привітання. Слово має проректор Львівського державного університету Копур Богдан Ярославович. Шановні пані і панове, дорогі гості, маю велику честь і задоволення вітати вас в стінах нашого університету, одного з найстаріших університетів України, який цього року відзначає 340 років від дня свого заснування. Наш університет, хоча і вже має багато років, але це є потужний інтелектуальний колектив науковців, студентів, аспірантів, які працюють на 16 факультетах. Маємо майже 1000 аспірантів, маємо потужну серед інших наукових шкіл, визнаних в світі, і математичні школи. На зламі тисячоліч нами було відкрито кафедру статистики на механіко-математичному факультеті. Проведення нинішньої конференції ми розцінюємо як визнання наших вчених, нашого університету і того вкладу, який вони роблять у стохастичний аналіз. Хочу вам побажати плідної роботи, а також того, щоб ця зустріч, ця конференція дала новий імпульс і була початком нових наукових контактів і розвитком тих контактів, які вже існують. Бачите, навіть сьогодні погода у Львові покращилася, і наш Львів, наш університет гостинно вітають вас на нашій галицькій землі. Дякую. Відділення математики Національної академії наук України Ігор Володимирович Кривий. Шановні колеги, шановні учасники конференції, дозвольте від імені відділення математики привітати вас тут, в цьому славетному університеті на Галицькій землі. І мені дуже приємно, що ця конференція теорії ймовірності, яка сьогодні відкривається, присвячена Анатолію Володимировичу Скороходу з нагоди його 70-річчя. І тому що це ім'я, це, я вважаю, одне з найславніших імен вчених України за всю історію української науки. І це вчений, який своїми працями зараз повністю визначає сучасний стан теорії ймовірності. Мені приємно також сказати, що ця конференція є насправді першою серед супутникових конференцій, які пов'язані з тим конгресом українських математиків, який відбудеться цього року у серпні. Напевно, ви знаєте, що 21-23 серпня відбудеться конгрес українських математиків, буде біля 10 супутникових конференцій, і це перша з них, і приємно, що вона починає так фактичною роботою і Українського конгресу математики. Я радий бути тут, у стінах Львівського університету, тому що саме тут, в цьому університеті, я здобув математичну освіту і зробив свої перші кроки в науці. Ми знаємо, що, і про це ми сьогодні чули, що саме тут, у Львівському університеті, розпочиналася українська школа з теорії ймовірності, яку очолював спочатку Борис Володимирович Ніденко. І ця всесвітньо відома школа зараз продовжує дуже плідно працювати під керівництвом Анатолія Володимировича Скорохода і Володимира Семеновича Королюка. Я бажаю всім учасникам конференції плідної роботи, творчих, приємних зустрічей. І особливо мені хочеться побажати подальших великих успіхів
здоров'я і щастя Анатолію Володимировичу Скороходу. Я хочу оголосити склад організаторів конференції, заодно й подякувати всім учасникам організації цієї конференції. Це Інститут математики Української національної академії наук. Це університет, Національний університет імені Івана Франко Львів. Страхова компанія SkyWest Львів і страхова компанія Скарбниця Львів. При участі Львівського наприводу. Та гості конференції. Від імені професорів і студентів механіко-математичного факультету вітаю вас у нашому університеті. Ми всі розуміємо, яку велику честь має наш університет, проводячи таку поважну конференцію, приймаючи відомих вчених математиків. Сьогодні я хочу згадати імена багатьох математиків, які зробили славу Львівському університету, львівській математиці. Історія Львівського університету почалась 20 січня 1661 року, коли актом короля Яна Казиміра був заснований університет. Цим актом права академії чи університету було надано єзуїтському колегіуму, який був заснований ще у 1591 році. У 1744 році в академії відкрито окрему кафедру математики. Математику викладали тоді Фаустин Грозіцький, пізніше Візганік, Гусман, Райнер. Протягом 47 років професор Кодеш. В університеті була відкрита й друга кафедра прикладної математики геодезії. Перший сучасний на той час курс математики читав професор Страшницький. У 1840 році його замінив професор Лемок. Найвидатнішим математиком другої половини 19 століття був Лаврентій Жмурко, який після закінчення Львівського університету навчався у Відні. З 1884 по 1918 рік провідним математиком в університеті був Йосип Бузина. Навчався він у Львівському університеті, а потім в Берліні, у Вейштраса і Кронекера. Його наукові інтереси торкались в основному теорії аналітичних функцій. Він прочитав в університеті більше 20 різних курсів. Заснував два математичних семінари, традиції яких збереглись по цей час, слухачами якого були пізніші професори Рузєвич, Стожик, Левицький, Никодим, Ломніцький, інші. Головне... В 1908 році відбулася акредитація університету Вацлава Сердинського. Тут він читає ряд сучасних курсів. Зокрема, з 1900 по 1913 рік Мар'яна Сполуховського. Простуй лише слова лауреата нагороди Нобеля 83-го року Хандра Сахара. В серії робіт, які Смолоховський написав на протязі останніх 5 років життя, коли повертається у Львів до Полох Янішевський після заходу дисертацію Мазур'явича. Ці безстрашні математики в 1919 році в Варшаві заснували журнал створення математичних, аксіоматичних основ теорії ймовірності Бернштейном
вже в 1923 році була опублікована прекрасна робота Луницького, який достатньо систематично і просунуто викладалась аксіоматична побудова основ теорії ймовірності на базі порядкомножинної концепції. Рацин, який навчався у Львівському університеті, є серія робіт студіями саду асистента Львівського політехніку. В цьому ж році Іванов отримав ступінь доктора філософії Львівського університету за роботу про операції в абстрактних множинах та їх застосування до інтегральних лінії. Після 2 років роботи в Львівській політехніці у квітні 22-го року відбулася акредитація його у Львівському університеті. Треба відмітити, що по відношенню до Іванова, завдяки його талановитості і наукові цінності його робіт, університет не дотримувався звичайних формальностей. Докторат та акредитація відбулись, незважаючи на те, що Іванов не мав закінченої вищої освіти. Наукові дослідження Іванова були сконцентровані в основному на розвитку функціонального аналізу. Його дослідження завершились виходом класичної книги «Теорія лінійних операцій», яка мала великий вплив на дальший розвиток математики у багатьох країнах. З іменем Іванова зв'язана також і романтична сторінка Львівської математичної школи – «Шкотська кав'ярня» і «Шкотська книга». Іванов 17 липня 1935 року записав «Шкотську книгу» першу проблему. Всього він поставив 14 проблем, плюс 11 разом з Мазуром і Уламом. Останній запис в шкотській книзі зроблений Штінгаусом 31 травня 1941 року. В цей час до Львова приїжджали ряд визначних математиків Лебек, фон Нейман, Стермел і інші. Зауважу, що вже в 30-му році один з найталановитіших молодих львівських математиків Павел Юліуш Шафер читав курс страхової математики. З початком Другої світової війни, 1939 рік, у Львів приїхало багато математиків, скупованих німцями Польщі, зокрема Кнастер, Сакс, Шпільрай і інші. Львівський університет був реорганізований, створено фізико-математичний факультет і 7 грудня 1939 року затверджено завідуючих кафедрами. Аналіз. Перша кафедра аналізу Іванов, друга кафедра аналізу Штейнгаус, алгебра Жилінський, геометрії Мазур, теорії ймовірності Мирон Зарицький, механіки Шауера. Зарицький. У 40-41 роках до Іванова приїжджали провідні радянські математики Олександров, Соболєв, Устерник, Ленін, Крейдень. Денко очолює кафедру теорії ймовірності та статистики. Це єдиної школи математики у Львівському університеті. Їх учнів нині працюють у нас. Літньою була праця академіка Бориса Володимира Житоненка у Львівському університеті в 45-50-х роках. Була написана монографія «Гранічний розподіл для суд незалежних фактових змінних співавторських з Колмогорова», підручний курс теорії ймовірності, нараз життя і діяльності Острократського, Чепича, Маркова, захищені кандидатські дисертації Квачова, Майстер, Раштейн, Квіт, Студнів, Ляшенко. Після від'їзду Бориса Володимировича кафедри теорії ймовірності об'єднується з кафедрою теорії функцій. Курс теорії ймовірності читає професор Соколов Квіт. Дякуючи останній роки цивільній підготовці в Інституті математики Національної академії наук у Львівському університеті останнє десятиріччя відновлюється школа з теорії ймовірності і статистика. Це спеціалізація. Спеціальна статистика 99-му кафедру теоретичної та прикладної статистики. Думаю, сьогоднішня конференція є запорукою дальшого розвитку Львові теорії ймовірності, статистики та їх застосування. А на закінчення хочу пригадати один епізод, який описує в своїй автобіографії пан Кац. Відвідування спецкурсу Штейнгауса не завжди було багатолюдним. Одного разу я був разом ще з одним студентом. На запитання, яка необхідна кількість слухачів, професор Штейнгаус відповів троє. На наступній лекції, пише Кац, я був тільки один. Коли професор почав лекцію, я перебував його запитанням, а як? З необхідною мовою.
Пан Бог відповів їм, я завжди знаю. Цими словами я хочу побажати успіху конференції і учасникам приємного спілкування. Дякую за увагу. Before your leaving to make a statement.